Київ, голос. Київ голос». Відповіді на гострі запитання. Спілкування з ньюзмейкерами столиці. Київ говорить вголос. У прямому ефірі на радіо Київ 98 фм. Київ Голос». Вітаю вас, шановні слухачі радіостанції Київ.ФМ і глядачі нашого ютуб-каналу, і запрошую до програми Київ Голос. Який що вівторка, у цій порі, ми у цій студії говоримо про життя нашого міста? Сьогодні е, ми будемо говорити про охорону культурної спадщини, про нашу історію, про те, як ми її зберігаємо і хто намагається її руйнувати, і що е, треба зробити для того, щоб і наші нащадки милувалися тими надбаннями, які зараз має Київ. Отже, вітайте гостю студії. Це Марина Соловйова, директорка департаменту охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації. Добрий вам день. Доброго дня, Марина Михайлівна. Давайте, мабуть, і слухачів наших і глядачів запросимо. Вони можуть висловлювати свої якісь коментарі, можуть ставити конкретні запитання, ділитися досвідом. Це можна робити і під трансляцією на нашому чаті. В в чаті під онлайн-трансляцію також можете писати нам на вайбер 098 009 98 98. Ми ж поки розпочнемо. Знаєте, я мушу от на початку зізнатися, що. Тема охорони культурної спадщини це не сильна моя сторона. Я мало що про це на жаль, на жаль, на, на мій превеликий сором знаю. Але у Фейсбуці в мене є багато друзів, фейсбучних, які багато про це пишуть, багато е, щось роблять. І якщо стежити за цими дописами людині не підготовлені, так то воно складається враження, враження що в Києві е, все руйнується. Всі архітектурні і культурні пам'ятки руйнуються. То так це чи ні? Доброго дня ще раз. Ну, це не зовсім так. Всі пам'ятки не можуть руйнуватися, але є такі випадки, коли громада дійсно звертає уваги на той чи інший об'єкт, який знаєте, недобросовісний забудовник mm -hmm. намагається знищити. В чому проблема? В будівлі, які мають статус пам'ятки і внесені до реєстру пам'яток, вони мають певний захист. Тобто їх не можна ані е, зносити, а не робити щось добудовувати, mm -hmm. можна робити тільки реставраційні роботи. Для цього потрібно е, опрацювати науково проєктну документацію, отримати всі погодження, пройти експертизу, і після цього можна реставрувати mm -hmm. будинки. Але стається так, що е, людина чи юридична фірма бере викупає об'єкт. І потім доводить його до руйнівного стану. Об'єкт може бути і пам'яткою місцевого чи державного національного значення. Доводить його до руйнівного стану, потім там стається пожежа чи завалюється криша, його виключають з реєстру, зносять, і потім на цьому місці зростає хмарочос. Цього ми не можемо допускати, і я хочу сказати всім, що департамент буде ретельно за цим стежити, і ми будемо намагатися рятувати наші пам'ятки. Угу. Сьогодні ми опрацьовуємо багато облікової документації на певні об'єкти. Наші фахівці йдуть до архіву, йдуть до бібліотеки, знаходять певні історичні. Факти, що там відбувалося, mm -hmm. і якщо будівля підлягає до певних критеріїв, готується облікова документація і передається до Міністерства культури. А вже саме Міністерство культури має надати статус пам'ятки mm -hmm. і внести до реєстру цей об'єкт. Mm -hmm. Таким чином, ми будемо рятувати наші шедеври і нашу фонову забудову від руйнації від знищення. Mm -hmm. Ну, у мене тоді є дуже логічне питання. Чому, зараз, чому ця робота проводиться зараз тільки? Чому це не було зроблено 5, 10, 20 років тому? Ну, чому а це, ці... Ця... ні, ні, Ось ця робота вона проводиться весь час. Тобто, щоб, наприклад, є будівля, угу. Uh -huh. як, як, яка побудована вже 100 чи 120 років, чи 200 років тому. На, тому. Угу. Uh -huh. Для того, щоб її Опрацювати, зробити фотофіксацію. По-перше, потрібно до неї мати доступ. По-друге, щоб опрацювати всі документи, варто піти до архіву. Зараз багато архівів закриті, тому що йде війна. Піти в бібліотеку, опрацювати певні документи. На це може піти декілька місяців, а можливо і рік. Це не така проста справа. Тому це було завжди. Цю документацію має підписати. Науковець, кандидат наук. І тоді тільки ця документація буде сформована як облікова документація і спрямована до Міністерства культури. Це відбувалося весь час відбувається. Відбувалося. Просто щоб опрацювати цю роботу, потрібен певний час. Добре. Чому ж тоді, якщо це відбувалося весь час, чому тоді Київ таки а, втрачає пам'ятки? Не знаю, а, от те, що я там із останнього влітку а, будинок на Ярославській, 13Б, де а, забудовник його зніс, а це був один із найстаріших дерев'яних будинків. От, от Чому ми його втратили? Тому що він не мав статусу пам'ятки, і тому, що Міністерство культури надало дозвіл на е, документацію проєктну. Ну, Зараз всі будинки, історія, так... будинки, Якщо ми хочемо врятувати старовинну будівлю, варто зпрацювати. Сьогодні нам Київрада надала перелік 119 будівель, угу. які ми сьогодні опрацьовуємо і готуємо облікову документацію на ці будівлі. Ага, тобто це ще ті будівлі, які, які не, не мають, мають статусу охоронного так. Статусу, так. Не так? Мають охоронного статусу. Так. Так. І дивіться ще про що хочу запитати. Говорили з вами про це перед ефіром, але хочу і публічно про це запитати. Я для себе не можу зрозуміти однієї теми. Чому забудовники не хочуть залишити свій слід в історії для того, щоб через 100 років, от як ми зараз там не знаю про Ханенків говоримо, от так, через 100 років люди би заходячи в якусь будівлю, в якийсь музей казали, це забудовник отакий-то. Реставрував, зберіг для нас, чому для них гроші важливіші ніж, ніж історія, ніж ніж внесок. Ви коли-небудь ставили запитання людям цієї сфери? Таке я ставила і ставлю це запитання. Але е, на мій погляд, варто з дитинства, зі школи, з садочку, з університетів е, розказувати про нашу історію, культуру, культурну спадщину, mm -hmm. що діти мають знати, хто ми звідки ми. І чим ми маємо пишатися? Тобто, всі ми знаємо, за що сьогодні йде війна. Війна йде за все українське, за знищення всього українського, за нашу культуру, історію, який наш славнозвісний сусід хоче вкрасти чи знищити. Тобто, ми маємо з маленьких дітей розказувати, хто ми є звідки ми про нашу славетну історію, про нашу культуру. Про те, що ми маємо зберігати все, що ми отримали від батьків, і це наша спільна, спільна uh -huh. культурна спадщина. Ми маємо передати її від наших батьків, потім дітям і онукам. Це дуже важливо. І я думаю, якщо ми будемо правильно виховувати дітей, то і у нас майбутні забудовники будуть цінувати культурну спадщину і не знищувати для того, щоб побудувати десь знаєте, в історичній зоні якийсь uh -huh. хмарочос, щоб заробити. Великі кошти, мають бути певні цінності. І я знаю таких людей. Сьогодні на Великій Житомирській 32 за власні кошти Богдан Батрух відреставровує будинок зі зміями і каштанами. Це приклад чудового модерну. Також знаю, як В'ячеслав Москалевський вклав багато, багато мільйонів грошей для відновлення спаса на Берестові. Я була дотична до цього проєкту і пишаюсь тим. Mm -hmm. Тому є такі люди. І е, цим людям, як на мій погляд, варто давати, знаєте, вони заможні, вони гроші є. Їм варто давати статус, наприклад, почесного громадянина Києва. Mm -hmm. ну, це, це моя така пропозиція, про яку я тільки що подумала. Тобто ми маємо цінувати і е, вшановувати тих людей. Вони є, їх поки що мало, але варто говорити про культурну спадщину, про збереження. Знаєте, як сказав Черчилль, якщо не варто спрямовувати видатки на культуру, то за що ми воюємо? За що ми воюємо? Ми воюємо саме за все українське, за культуру, культурну спадщину, мову за нас, за Україну. Хто зараз в Києві воює за те, щоб максимально зберегти ті пам'ятки, які ми маємо? Я просто знаєте, от буквально вчора на одній із комерційних радіостанцій почула рекламу одного із забудовників. Суть реклами була в тому, що от вони. Реклама дуже була довга, і вони намагаються зробити е, привабливим Київ. Бо, бо якщо в Києві захочуть жити більше людей, то будуть дорожче коштувати їхні квартири. Тут я згадала, що цей самий забудовник е, зруйнував будівлю на вулиці Жилянській. Так, та будівля не мала охоронного статусу, але е, ну але вони навіть не поцікавилися. вони Але та будівля їй було там понад 100 років, а, правильно? Так. Ось е, то так вони Намагаються зробити привабливим Київ. Хто, хто зараз має, бо, бо на сьогоднішній день те, що ми бачимо у Фейсбуці, те, що ми бачимо у ЗМІ, відбойовують, відстоюють більшість пам'яток. Там остання історія із Рейтерською 37, де ось цей кран буквально зупиняли не правоохоронці, а активісти, То, ну, люди, яких ми називаємо активісти. На них? Дуже потужне громадське суспільство у нас. Знаєте, це не тільки зараз. Ще свого часу, в 2005 році, ми стояли проти того, щоб забудовували пейзажну алею. Тоді Міністерство mm -hmm. закордонних справ мало побудувати на пейзажній алеї величезний будинок з басейнами на даху. І тоді громада встала і сказала: ні, не буде цього. Ми маємо захистити нашу територію. Ми не хочемо, щоб тут була закрита територія з басейнами і щоб люди не мали можливості милуватися пейзажною алеєю, гуляти тут. Це було завжди. Гончара, 1, 3, 5, 7, там також Генеральна дирекція іноземних представництв намагалася побудувати Стрілецька, 10, дріб, 1, на території Олександрівської клінічної лікарні. Громада завжди стояла uh -huh. і казала, що ні, ми хочемо залишити наше місто в прекрасному вигляді. Ми цінуємо і любимо його. Але хочу сказати, що о, такий, знаєте, потужний спротив був на гостинному дворі. Uh -huh. Коли в 11-му році е, Кабмін прийняв постанову про е, позбавлення статусу пам'ятки національного uh -huh. значення гостинного двору, громада також встала. Uh -huh. Суспільство. Оселилося в тому гостинному дворі, була створена гостинна республіка, і тоді, тоді дуже потужно всі виступили. Я, як адвокат, я була до призначення, Я і зараз адвокат, але я зупинила свою адвокатську діяльність, коли була призначена на державну посаду. Ми з групою адвокатів пішли до суду, і довгі роки ми доказували, що це пам'ятка, і, врешті-решт, суд почув нас. І також ми були декілька судових проваджень про скасування рішення Київради uh -huh. про надання земельної ділянки, про скасування розпорядження КМДА, про реконструкцію будівлі. Але будівля, врешті-решт була зруйнована. Хоча там, як на мій погляд, на гостинному дворі це була репетиція майдану. Там також uh -huh. був беркут, також з дубинками і, зрештою, там бив. Активістів, то було, був такий, знаєте, дуже-дуже потужний спротив. Врешті-решт ми все виграли. Потім, з певними, за допомогою депутатів Верховної Ради, ми звернулися до фонду держмайна і вимагали, просили звернення, про звернення до суду, про розірвання договору оренди з руйнівником орендарем. Mm -hmm. Суд почув, була зроблена експертиза КНІС Київського нау науково-дослідного інституту. І на підставі цієї експертизи було розірвано договір оренди. І ми були дуже раді, що врешті-решт ми отримали гостинний двір. Але, але. Є але, але. але колишній міністр культури, пан Ткаченко, вирішив, що варто забрати гостинний двір в управління Міністерства культури. Так і сталося. Ми, ми знали, кияни відстояли. Міністерство uh -huh. культури завжди було на протилежному босі у всіх судах, тобто на босі забудовника, руйнівника гостинного двору, орендаря. А потім, коли ми врятували цю будівлю, чомусь Міністерство культури вирішило взяти в управління. Передало. Наказом було передано до Софії на баланс Софії uh -huh. Київської. І все. і все. Гостинний двір стоїть, руйнується. Скільки років вже пройшло? Якусь Який жаль. шлях? Чи ведеться зараз робота так, для, те, так. для того, щоб місто я, я, До мене звертаються багато людей, тому що ми всі разом і стояли тоді на гостинному дворі, і відстоювали угу. в судах дуже багато років. І сьогодні люди кажуть, чому ми врятували перлину Подолу, чому вона в такому занедбаному стані? І якщо буде ще рік, два-три, то взагалі нема, нема буде чого рятувати. Сьогодні ми звертаємося, просимо, вимагаємо, щоб, врешті-решт, гостинний двір було передано із державної власності в комунальну. Київ може в першу чергу опрацювати науково проєктну документацію. І законсервувати гостинний війну. питання двір. тільки поки що про хоча б хоча б, про... тому що потім ми не, не буде взагалі нічого. Він зруйнується mm -hmm. вчент. Ми хочемо зараз, війде війна, таких коштів, щоб які були до війни, mm -hmm. коли Київ хотів його відреставрувати, зараз нема. Mm -hmm. Тому хоча б зробити таку якісну консервацію, щоб будівля витримала ще там mm -hmm. певний час. І ми просимо, ми хочемо, просимо е, державу. Якщо якби держава сама б мала можливість, хотіла і робила б щось. Тобто, е, скільки років вже пройшло з 2011 mm -hmm. року? Якби сам, са, сама держава реставрувала, відновлювала, підтримувала гостинний двір, ніяких би питань не було. Але цього не відбувається. Тому велике прохання до Кабміну. Коли буде поставлено питання гостинного двору про передачу із державної власності в комунальну, дуже велике питання не знімати це питання з порядку денного і прийняти рішення про передачу. І тоді ми врятуємо ну, прилину подолу. Це знаєте, Які домінанта, бути... домінанта контрактової площі. Які можуть бути аргументи на користь відмови вам? Ну, от... В чому держава може бути зацікавлена, щоб не передати Києву, щоб не врятувати? Я вважаю, що нема таких підстав. Якщо держава не може, не, не є ефективним власником в даному випадку і не реставрує, угу. не відновлює, не підтримує, не консервує гостинний двір, тоді буде простіше не тільки нам, рятівникам, і тим людям, mm -hmm. хто буде відновлювати, ну спочатку консервувати гостини. А й державі буде простіше. Тому що ну, я мрію про те, що через певний період часу гостинний двір відкриє нам mm -hmm. двері, і ми зайдемо в оновлений гостинний двір. І ми будемо щасливі, що врешті-решт ця справа mm -hmm. буде закінчена і дійде свого такого, знаєте, якісного і гарного. Переможного стану. Добре, про які терміни йдеться? Скільки вже в Кабміні папери з проханням про передачу гостиного двору на баланс Києва? І чи є у вас якісь, якась інформація, якісь прогнози щодо дати розгляду цього питання? я, Бо попереду зима. Зима для такої я, будівлі. Так, так, так. Я знаєте, я не знаю, скільки там папери, mm. але якби, наприклад. На засідання запросили би когось, хто займався і знає історію гостинного двору, то я думаю, що там можна було б розповісти і сказати, що відбувається, і яким чином варто зробити так, щоб киянам і Києву було краще. Я просто намагаюся зрозуміти, і чи є у вас це розуміння взагалі цим в Кабміні питанням хтось займається, чи от ну там це відклали десь в якусь шухляду? Ну колись до гостинного двору дійдемо. Я я от це намагаюся зрозуміти. Я ніколи я ніколи не чула, щоб цим питанням займалися. Коли був пан Ткаченко, були якісь там. Круглі стали, якісь там обговорення, угу. але на тому все закінчилось. Ніяких рухів е, до рятування гостинного двору не було угу. зроблено. Я хочу ще підкреслити: Знаєте, у нас на Ярославовому валі є будинок Сікорських, Сікорського. Угу. Це теж чудова історична будівля, і Київ теж просить передати її на баланс е, в комунальну власність. І е, за попереднього е, міністра е, оборони пана Резнікова була така вже підписані були певні документи, і була згода передати mm. цю будівлю до комунальної власності. Але також справа не рухається. А у нас у Києва є пропозиція від родини Сікорських, вони фонд Сікорських, вони mm -hmm. живуть в Сполучених Штатах, mm -hmm. і вони пропонують фінансово mm -hmm. вкласти певні ресурси. Врятувати і зробити, ну відновити, відреставрувати цей будинок це дуже добре. Можливо, там якась частина буде з бюджету Києва, але це будуть кошти. Ну це де не меценати, Це родина, да, це фонд, який хоче врятувати цю чудову будівлю. Я теж не розумію, чому не передається в комунальну власність. Ми б це могли б зробити. Що на даному етапі може зробити Київ і громадськість. Ну, Київ не знаю, депутатські звернення, ще щось. Ну, звісно, і депутатські звернення. Я коли я даю інтерв'ю, я завжди кажу і про будинок Сікорського, і про mm -hmm. гостинний двір. Ми, і державні діячі, і е, е, депутати Київради, ми всі маємо дбати про місто. Ми всі маємо дбати mm -hmm. про людей і про збереження культурної mm -hmm. спадщини, тому що це наша це наш ідентифікаційний код. Це те, що створює наше життя. Знаєте, людина виходить і серед хмарочосів, я не думаю, що вона буде комфортно себе почувати. А якщо вона виходить і бачить шедеври архітектури і дітям своїм показує okay. і розказує, як має бути і що, що є красиве, що є цікаве, і як було раніше, то це дуже важливо. І тому всі разом мають об'єднатися і зробити зробити як краще. Mm -hmm. Марина. Давайте ми, от ми поговорили на прикладі гостинного двору, як громадськість відстояла там руйнацію цієї пам'ятки. Ще не зрозуміло, що буде далі, бо якщо міністерство, якщо Кабмін так і не передасть ще кілька років у власність Києва, то можливо воно там і геть і зруйнується. Але щоб не виникало подібне, є рецепт, щоб не було о, наступних гостинних дворів у Києві. Є рецепт для цього, щоб раз і назавжди. Ну я думаю, що, по перше, ми маємо надавати статус пам'ятки, опрацьовувати облікову документацію, вивчати. Для того стоїть будівля, як ми можемо визначити, вона є пам'яткою чи ні? Угу. Для для цього вар варто її вивчити, зробити фотофіксацію, опрацювати, я вже казала, в архівах, в бібліотеках. Це роблять фахівці вашого департаменту. Це роблять у нас є при департаменті Київський науково-методичний центр. Uh -huh. Там є фахівці, які роблять саме облікову документацію. Але не тільки вони є там, де є фахівці, науковці вони можуть займатися цим. Uh -huh. Також утопік Українське товариство охорони пам'яток і ще певні організації, інститути. Вони також можуть робити цю облікову документацію. І, от після того як буде опрацьована документація і скерована до Міністерства культури, Міністерство культури внесе в реєстр цю пам'ятку, от тоді певний захист є, що дає е, цей статус? Тобто його не можна відчужувати, правильно? Ні, ну можна... чому? Чому? Пам'ятка може бути в державній, комунальній і, і приватній власності. Вона може бути в приватній Добре, власності. Добре, а от ми починали з того, що забудовники викуповують такі будівлі, доводять до руйнації, а далі вже немає що зберігати. Має бути оформлений охоронний договір. Це обов'язково. Саме департамент займається тим, що готує охоронний договір. В охоронному договорі фіксується все. Є також фотофіксація. Є, ну, є типовий такий uh -huh. охоронний договір, де описано все, що має бути зроблено на пам'ятці. Тобто, якщо є такий охоронний договір, і власник не дотримується, не відновлює там, ну, не умов uh -huh. цього договору, ну, як, на мій погляд, і як ми зараз опрацьовуємо і вже підготували певні зміни, до Закону України про охорону культурної спадщини. Угу. Я вважаю, що сьогодні за ті штрафи, які є, коли фізична чи юридична особа знищує пам'ятку, вони дуже замалі. Для фізичної особи це 1700 гривень, для юридичної особи це від 17 тисяч до 170 тисяч. І що, що ці гроші по порівнянню з тим, що ми втрачаємо не тільки ми, наші діти, наші нащадки. Ми втрачаємо пам'ятку і її ніколи вже ніколи. не буде. Тобто, знаєте, ну щось можна там повернути, а от будівлю, яку угу. знищили сьогодні, її вже не повернеш. Не тобто, я вважаю, що варто вносити зміни і збільшувати, збільшувати фінансові санкції за знищення пам'яток. Мені здається, що тут навіть не про фінансові, слухайте, от, а я зараз ще, от, ще хочу. От, дивіться. Доповнити. Да, тому що в середньому вартість однокімнатної квартири десь на Борщагівці більше мільйона гривень. Тому я не уявляю, це одна кімната, це однокімнатна квартира. І я не уявляю, яким має бути штраф, який би зупинив забудовника. Я хочу ще от сказати, і також звертаюся, і до Верховної Ради України. Стосовно того, що. 17-му році була прийнята конвенція Нікосійська. Угу. Вона була підписана Україною, але не ратифікована. Тобто ця конвенція набирає чинності після того, як 5 країн її ратифікують. Угу. І три з них мають бути європейські, європейські країни. Так от, в тому році Угорщина ратифікувала. Це була Третя країна, п'ять країн вже ратифікували, третя країна з Європи. Тобто конвенція набула чинності, і сьогодні Україна має ратифікувати цю конвенцію Нікосійську, і в неї є чітко прописана кримінальна відповідальність за знищення пам'яток. Тобто буде вже невідворотність покарання. Якщо знаєте, у Латвії, у Латвії. Останні три роки набагато зменшилось знищення пам'яток mm -hmm. тобто я вважаю, що якщо ми ратифікуємо цю конвенцію, і якщо власник буде знати, що йому загрожує кримінальна відповідальність. Можливо, це його може зупинити. Ну, слухайте. Ну е, наскільки я розумію, що е, українські забудовники і, і не тільки забудовники, люди, які зацікавлені в тому, щоб на місці історичних будівель з'являлися житлові комплекси або бізнес центри, не дуже винахідливі. Є ж випадки, коли е, раптово згоряють такі будівлі, є є і це теж велика проблема. І, і тут уже не ну відповідальності ніхто не понесе. Ну. Дуже мала ймовірність. Ще одна новела, яку б я дуже хотіла, щоб Верховна Рада е, втілила в життя uh -huh. і проголосувала про те. Це е, якщо приватний власник не виконує зобов'язання охоронного договору, тобто не підтримує, не відновлює, не реставрує пам'ятку, а навпаки, приводить її до занедбаного стану, щоб виключити її із реєстру пам'яток, тоді. Можна, можна, ні, ні, можна, можна повернути цю пам'ятку ага. у комунальну власність. Тобто цей момент має бути Верховна Рада, має проголосувати, і, е, врешті-решт, це має бути в законодавстві. І тоді буде знати, він купив її, чи вона, чи юридична особа. Але якщо ти не будеш виконувати певні ага. зобов'язання охоронного договору і будівля буде в занедбаному стані. То у тебе її заберуть, а скажіть, будь ласка, ви на посаді там місяць, так трошки більше, трошки більше, але але в темі, що називається давно. Ви знаєте історії, конкретні приклади, конкретні кейси, коли забудовник викуповував якусь пам'ятку і реально робив заходи з того, щоб її зберегти? Ну я вам вже тільки що приводила приклад будівля на великій Житомирській. 32, будинок зі зміями і каштанами він був придбаний певною організацією. Був в занедбаному стані, був дуже поганий вигляд. Це організація це забудовник, чи це просто організація, зацікавлена в збереженні? Це була організація, просто організація, і ми підготували позов про повернення в державну власність. Цієї будівлі, тому що ну, будівля дуже красива, дуже, вона чудова, це чудовий модерн. Але з'явився новий власник, який, який сказав, що я планую відреставрувати і привести до прекрасного стану. І ми відізвали ми дійсно впевнились, подивилися проект, впевнились в тому, що у нього є всі дозволи. Подивилися, як він це робить, ми відізвали свою, свій mm -hmm. позов. Тобто і сьогодні це, ну, це прекрасно, що відбувається там. Є такі приклади, але вони ну, одиниці. Одиниця. Одиниці. Mm -hmm. було, було б дуже класно, якби, я б тільки раді, раділа б тому, якщо як кожен забудовник, взагалі кожен можновладець, який там, знаєте, у нас Верховній Раді, у нас багато заможних mm -hmm. людей. Якби взяв би невеличкий будинок. Відреставрував і залишив би. І це там ж. табличка була б. Це відновив там, прізвище ім'я по батькові. Mm -hmm. І потім він би ходив би своїм дітям онукам, показував. Це я зробив. Мої гроші пішли не, на літак, не от, на острова, а от. оце от. мій будинок. Я, я про це теж у вас запитувала. От, от, мені, от, я, я не знаю, от, от чому люди цього не роблять? Не знаю. Бо Ми, ж, маємо бо ж... таких людей. Ми маємо шанувати таких людей. Моя пропозиція. Я її озвучувала і в Київраді. Ми маємо надавати таким людям статус людини почесного громадянина Києва. І я вважаю, що знаєте, такий, такий статус, можливо, б когось ну, зацікавив, тому що люди Ну, притаманна людям, знаєте, мати якісь там привілеїславі росії. Можливо, це це і українська. дітям, дітям своїм розказувати, що це зробив твій дідусь, чи угу. твій батько, чи хтось там. Знаєте, це було да, б дуже, да, дуже, дуже да. Я вважаю, що з цим варто працювати, варто говорити дуже голосно про це говорити, угу. і наших дітей виховувати так, щоб майбутні забудовники розуміли, як варто зберігати місто. А саме з дітей у нас будуть майбутні забудовники, так. як і майбутні пам'яткоохоронці, юристи, тележурналісти і так далі. Це правда. Дивіться, от ми поговорили про те, що хотілося би, щоб зробив Кабмін, щоб зробила Верховна Рада, а що може місто? Наприклад, от я знаю про цю ідею запровадити мораторій, мораторій на, знесення на знесення будинків, яким понад так. 100 років, навіть які не мають охоронного так, статусу. Так. Зараз є такий проєкт. Він його підготували білоцерковець, Старостенко, і Бондаренко, якщо не помиляюся, я його бачила. Це дійсно гарний проєкт, а зініціював його Дмитро Перов. Угу. І там чітко є. Якщо людина, забудовник, має на, у власності чи в оренді будинок, то перед тим як він хоче з ним щось робити, він має звернутися. До організацій, які можуть угу. надати йому інформацію про те, скільки років в такому будинку. Тобто, це має бути ще історична довідка, яка підтверджена певними угу. документами. Після цього він може прийти на консультаційну раду і при департаменті і з'ясувати статус. Угу. Чи були там перед знаєте, якщо будівлі і 100 років, але там вже все перебудовано. Вона там п'ять разів була реконструйована, то е, чи буде вона мати статус пам'ятки? Це теж велике питання. Якщо будинок перебудовували декілька разів, то чи може він бути в майбутньому пам'яткою? І тому е, тому будовнику не буде видана, благоустрій не дасть. Е, Документ, який дозволить щось робити на цьому об'єкті, ну це в ідеалі. Правда, ну, це, це так має бути. Це а чому ні? Це так може бути. Це так може бути. Ну так мало би бути, мабуть, так? І, і буде, але ми, і ми буде. Якщо Київрада що... проголосує цей е проєкт угу. рішення Київради, то так і буде. І ми будемо слідкувати за цим. У нас буде перелік тих об'єктів, і ми будемо знати, що відбувається. І благоустрій не буде давати дозвіл. На руйнацію mm. і якісь будівельні роботи на цьому будинку. Ну просто розумієте, стільки випадків, коли там порушувались різного роду мораторії, коли ну, у Києві таких просто дуже багато випадків. Я зараз не готова сказати про конкретні адреси, але, але насправді це будемо тримати кулачки, щоб все так і було. Знаєте, колись ми. Я очолювала організацію Андрійська пейзажна ініціатива угу. до того, як я стала державним службовцем. І ми співпрацювали з комітетом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми їздили туди, готували свій, на сесії нас запрошували офіційно, готували свій звіт. І була пропозиція, резолюція ЮНЕСКО по Україні угу. впровадити мораторій на забудову буферної зони Софії і Лаври. І ви знаєте, і після того. Набагато, ну, майже таких нових висотних будівництв на тери... буферній зоні Софії не відбувалося. Ми приїхали, Києву угу. запропонували, була ініцій, ініційована е, підготувати проєкт рішення Київради, і Київрада проголосувала. Тобто варто працювати і. Ну, Відслідковувати, Дуже. як воно відбувається, все, все буде добре. До речі, наскільки я розумію, зараз ви так, так само ініціюєте і на те, щоб поширювалося це е, захист ЮНЕСКО, і на схили Дніпра, на межах буферної зони. справа в тому, що схили Дніпра вже є буферною зоною, об'єднаної пам'ятки угу. е, Софії і Лаври. І сьогодні так я вважаю, що Схили Дніпра ми маємо зберегти в такому первозданному стані. Тобто, не можна там щось будувати великі хмарочоси. Хоча мені відомо, що є. Мені сказали, що є вже землевідводи на території схилів Дніпра. Ми маємо залишити цю територію незабудованою хмарочосами. хмарачосами. Тобто, там діє режими в тих межах діють режими використання, особливі. Як в буферній зоні Софії і Лаври. Ну і я вже всім казала, що мрію про те, що від Львівської площі по пейзажній алеї, потім по алеї художників, потім по скляному мосту, вихід до схилів Дніпра, і це буде така, знаєте історико культурна ландшафтна територія, uh -huh. і е, гості столиці, і кияни можуть гуляти. Це буде нова, така дуже цікава історико культурна ландшафтна територія. Мені uh -huh. здається, будь-кому буде цікаво походити, подивитися, але ту територію варто дати їй. статус уже є, але привести до відповідного е, ла, ст, стану. Почекайте, так є Хилинні... статус, є статус, це вже. А я вже землевідводи. От ви кажете, а, що вони вже... були. Вони мабуть були раніше, і що тепер робити? От ми ви сьогодні кілька разів казали, що треба говорити, треба багато говорити про те, наскільки важливо зберігати. Ну, Мені здається, що цей випадок тут не проговорити, тут треба вже діяти. Ні, що робить департамент? Варто дослідити, які там так запит зробити в земресурси, отримати відповідь, які там землевідводи є, кому вони відведені, угу. під що. Можливо, там якась невелика кав'ярня, яка має бути на території там uh -huh. парку. А можливо, там хмарочос, який там 40 чи 50 метрів. Оце варто uh -huh. аналізувати. І якщо це порушує вже міжнародні договори, міжнародну конвенцію ЮНЕСКО і настанови конвенції порушує, тоді варто відмін, ну, можливо, Київрада сама має побачити, почути і прийняти рішення про те, що. Це рішення про землевідвід втратило чинність угу. визнати його таким, що втратило чинність. Чи можливо в судовому порядку скасовувати це рішення? Чи можливо, якби у нас були осознані забудовники? Вони самі б сказали, що ми не будемо е, будувати, будувати, порушувати е, міжнародні договори конвенції. Будувати хмарочоси в буферній зоні Софії Лаври. Дивіться, варто з кажете, цим працювати. Варто ви все це проговорюєте в майбутньому часі. Тобто, поки що, департамент не подавав жодних запитів аби з'ясувати, що ж там мають. З'ясовуємо? Ні, ми з'ясовуємо. З'ясовуємо. Угу. Безперечно, ми з'ясовуємо ці питання. Я зрозуміла. Ну і на сам кінець, дивіться про що хочу у вас запитати. От ви там приблизно місяць тому а, при, очолили департамент. А, які у вас а, враження, мабуть, за цей місяць? Наскільки ви розумієте, що а, стільки роботи, стільки роботи, що немає коли вгору, що називається глянути, і над чим от, от, от які три, чотири, п'ять найпріоритетніших завдань ставите перед собою? Роботи дійсно дуже багато, мені дуже важко, але дуже цікаво. І я дуже хочу, щоб коли я піду з посади, мені було mm -hmm. радісно, а не соромно. Я дуже цього хочу. Пріоритетів, у ну, мене дуже багато, багато планів. Я вже вам сказала: гостинний okay. двір, будинок Сікорського, сторічні будинки, щоб не руйнували їх. Mm -hmm. Щоб Київрада прийняла таке рішення, Нікосійська конвенція, це історико культурний ландшафтний простір обов'язково. Ну і опрацювання багатьох багатьох облікових справ, щоб mm -hmm. вони потрапили до міністр співпраця з Міністерством культури, плідна, кропітка, щоб, врешті-решт, в реєстр були внесені ті пам'ятки. Облікову документацію, яку ми передали ще в 21-му, 22-му роках, і в цьому також. Не, вся, не всі наші документація опрацьована. Я не знаю, з якого чому так це ми будемо з'ясовувати роботи дуже багато, як я кажу, вона цікава. Ну, буду долучати, ми звернулися до вишів, там, де є вже в магістратурі. Ну, діти вже студенти, mm -hmm. які працюють в тому напрямку. Архітектори там, мистецтвознавці вони також можуть нам допомагати готувати ту облікову документацію. Вони можуть ходити до архівів, до музеї, брати, е, книги звіту і готувати облікову документацію. Можливо, це їх зацікавить, якщо в архіві щось знайде цікаве, почитає, і це можливо, майбутня наша зміна. Угу. Тобто сьогодні, коли у нас є така потужна громадськість, така молодь, знаєте, смілива, е, яка захоплюється всім, яка е, є департамент з фахівцями, які мудріші, які вже багато років пропрацювали, які знають, що і як робити, можливо, це буде така, знаєте, синергія, яка дозволить нам зберігати нашу культурну спадщину. І я розраховую, я розмовляла з. Олена Олійник, вона приходила до нас в департамент, і ми говорили про те, щоб долучати саме студентів uh -huh. старших курсів КНУБа для опрацювання цієї документації. І вона в захваті, і вона є кандидатом наук, вона б могла підписувати таку документацію. І ми б мали набагато більше ресурсу для опрацювання і надання статусу пам'яткам. Дивіться ще про що хочу запитати. Чи є на сьогодні, чи можете назвати хоча б там одну адресу, одну пам'ятку, яка належить Києву, яку не знаю, відвоювали, чи е, і так вона була в комунальній власності, але на реставрацію якої немає коштів. Я чому це запитаю? Запитую, тому що зараз дуже е, велика, потужна міжнародна підтримка різного роду проектів України, в тому числі з відбудови і післявоєнної відбудови. Е, ну, Підтримують міжнародні донори просто неймовірно. Чи можливо тут, чи можливо в такий спосіб надати друге життя якимось пам'яткам? Знаєте, в самому центрі у нас знаходиться садиби мурашків. Угу. Це чудове, чудові будівлі, вони прекрасні, але вони в такому жахливому стані, що ну, варто угу. дуже багато. Фінансування щоб відреставрувати ці будівлі. Тому, якби був би такий донор, mm -hmm. партнер, який би згодився відреставрувати цю будівлю, то це було б чудово. І якщо, ну, знаєте, у нас зараз є, є допомога наших партнерів, але вона стосується знаєте, закрити пам'ятки. Mm -hmm. е Зараз на часі оцифрування пам'яток, тому що, як не дай Боже, у нас прекрасна ПВО, а якщо уламки тієї збитої ракети впадуть на якийсь шедевр архітектури, то ми будемо мати великі проблеми. Тому я просила наших донорів, партнерів французьку делегацію, Альфін, щоб вони дали нам обладнання для оцифрування mm -hmm. об'єктів будинків. І це дуже важливо, тому що ми будемо мати 3D-модель. Ми будемо розуміти, якщо, не дай Боже, щось станеться, ми будемо знати і розуміти, як можна відновити і відреставрувати. Оце важливо. Не дай Боже, це як ситуація з будинком на Жилянській, який теж не мав статусу, наскільки я розумію. Ну, будинок але був... на Жилянській він не був, не, був, не був це не пов'язано з агресією Росії. Ні-ні, не війною. той, який Ковальська зруйнувала, а той, куди потрапили уламки ракети. А, так, так. То ми про різні. Да, та, ми ми про різні да. Це Знаєте, варто отримати таку допомогу, і такі там це сканери, такі спеціальні, які варто ще й навчити наших фахівців це правильно робити. Це для мене сьогодні пріоритет номер один, тому що. Я вже сказала, що не дай Боже щось трапиться. Ми не будемо знати, як це відновлювати. А якщо у нас буде 3 d модель то все буде ну mm. все буде набагато простіше. Добре, так. я бажаю, щоб вам все вдалося. Ви на початку цієї дороги, ну, принаймні в офіційному статусі. І Нехай отих повідомлень у Фейсбуці, з яких я починала нашу розмову, буде. Якомога менше, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Глядачам і слухачам. Нагадаю, що гостею програми Київ голос була Марина Соловйова, директорка департаменту охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. І Почуємось.